придумать? Море. Море? То соломіка маленька. Та соломіки сьогодні стільки соломіки років, доча. Три? Тільки Анна. Доча, а ото що таке? Ото. Що це таке? Подарок. Подарок? Буде соломіка подарок, дивіться. Великий подарок. А то там чаті. А люду, а пилаки. Бери, бери. Бери подарки. Вау. А то там... Треба ножнички, да? Давай ножнички візьми. А? Знімай, знімай бумагу. Happy birthday to you. Ура! Вау! Happy birthday. Донечка маленька. Доча, скільки тобі років, доча? Скільки років? Покажи пальчики, ну так, покажи. Доня. Давай. Вау! Чайки! Вау, а все там все есть! Доктор! Доктор! Соломіка, доктор! Анна, сюди, покажи. Покажи подарок свій, покажи, тату. Показуй. Показуй. Доча, ти маму будеш лічити? Доставай. Давай, мама, відкриє. Так. Лучший друг соломейки. Такие шарики. Эй, Мишка. Це подарунок від бабусі, дідуся. Да, вона буде кататися. Тетя Женя. Кататься. Вау. Зараз буде сюрприз. Покажи. Сюрприз. Вау. Окей. Бабок. Мишка. Вітаю тебе, моя маленька лялечка. Андрюш, покатайся, ти вмієш. О, бачиш, як крутить? Вау! А що там є, доча? Багажник, подивися. Thank you.
Велосипед, ти зразу побачила. Ще один, да? А ну давай, витягуй. Витягуй. Витягуй, а ну бери. П'ять. Бери, бери так, Соника. Вау, який велосипед великий. Ого. Дивись, який. Відкриємо. Давай Соника. Давай, помогай, помогай! Давай, Соника, на! Вау, ну і у нас класно щось досі. Тут кей, кей, кей. А ну доставай, а ну доставай, що там? Скільки всього тут? Бачиш? Вау! Він бульбашки пускає. Так? Так. Yeah.